Давайте знайомитись. Як я вже сказала, і ви знаєте, що мене звати Каріна, я продюсерка культурних проєктів і вже більш ніж 10 років займаюся організацією виставок, продажу мистецтва, піар-супроводом, розробкою комунікаційних стратегій і намагаюся жити своє найкраще життя попри все. У 2018-му очолила перший і єдиний клуб колекціонерів сучасного мистецтва. Це був дуже такий важливий для мене досвід, тому що він мені дав можливість побачити, як влаштована система мистецтва з боку сприйняття саме колекціонерів, який в них є запит, який в них є біль, яка в них мотивація інвестувати шалені кошти на підтримку культури і організовувати великі виставки, займатися просуванням українських митців і формуванням культурної дипломатії. За цей час, звісно, було організовано безліч виставок, форумів, освітніх програм. Зараз моя увага і час фокусован на одному арт-проєкті, точніше на двох. Це моя донька і Авангарден. Авангарден – це галерея сучасного мистецтва і винний бар. У нас повноцінний заклад. Це концепція поєднання виставкового простору і місця, де ви можете прийти повечеряти або пообідати. До початку війни ми встигли попрацювати всього 4 місяці. І після цього 24 лютого ми зрозуміли, що в нас є велика кількість продуктів, яку ми одразу віддали ТРО. І залишався ресурс, ресторан, залишалась кухня, в місті залишилася наша арт-директорка, шеф-кухар, команда самоорганізувалась, ми почали готувати для військових, підтримувати їх. Потім це все переросло взагалі в великий волонтерський штаб, гуманітарний центр. І я рада, що була змога завдяки ресурсам Авангарду підтримувати військових, завдяки яким взагалі можлива наша зустріч. Тому слава ЗСУ, слава Україні. І після цього, звісно, було організовано безліч якихось благодійних подій, івентів, аукціонів. Я дуже рада, що всі митці, з якими ми співпрацювали, долучилися і підтримували нас. Вони надавали роботу для продажу, і всі кошти були направлені на потреби тих, хто постраждав від наслідків війни. Одразу після відновлення ми не хотіли, ну, у нас, коротше, до війни була концепція гедонізму, була концепція поєднання бару, винного бару і мистецтва. Ми організовували подорожі, де поєднували відвідування виноробень і арт-ярмарок, виставок і все інше. Після відновлення не було такого вайбу, саме продовження історії гедонізму. Хотіли завдяки, за рахунок культурної частини, за рахунок виставкового простору і галереї, говорити про культурні проєкти, говорити не про західне європейське мистецтво, а більш з фокусом на українське сучасне мистецтво, говорити про історію культури саме нашої країни. І не хотіли, щоб люди забували про те, що йде війна. Хотілося, і зараз це ми робимо завдяки всім подіям, вибудовувати, виховувати якесь доросле ставлення до того, що зараз відбувається, і мотивувати, і залучати всіх, в кого є бажання і розуміння того, що наше майбутнє залежить від кожного з нас. У нас активна програма подій, ми вирішили, що так, Людмила Тихонова піднімає руку, це випадково, чи ви нам хочете сказати щось дуже важливе? Насправді, те, що стосується чату, я прошу вас відкоригувати і поставити налаштування таким чином, щоб всі ваші повідомлення і питання були видним всім учасникам сьогоднішньої зустрічі. Ви можете задавати питання під час лекції, це мені насправді допоможе, тому що специфіка онлайн-лекції, вона трошки складніша, ніж виступ перед аудиторією вживу. Є
Точніше, нема цієї взаємодії. Я не відчуваю, я не бачу ваших очей, я не бачу вашої реакції. Я навіть не розумію, чи смішно я жартую. Тому всі ваші питання, і вони будуть надавати мені розуміння, точніше, відчуття якогось діалогу і вашої присутності. Так, на чому я зупинилась? Я зупинилася на активній програмі, яка зараз у нас проходить в Авангарден. Я говорю це для того, щоб запросити вас до співпраці. Якщо ви приєдналися до сьогоднішньої лекції, то ви так чи інакше пов'язані з арт-менеджментом, продюсуванням культурних проєктів. До речі, якщо ви мені напишете, чим саме ви займаєтесь, ви митець або ви арт-менеджер, продюсер, що у вас є якась концепція, над якою ви працюєте, що саме ви хочете отримати від цієї лекції, мені це буде корисно, щоб я якось могла коригувати те, що я говорю під час всіх слайдів. І для вас це було не просто якась теорія, а дійсно корисні знання, які ви можете потім використовувати в своїй діяльності. Художник, студентка, художник, художниця. Вау, ну у нас топова компанія. Супер. Арт-менеджер, піаністка. Клас. Добре, дякую вам, режисер. Я зрозуміла. Окей, пишіть так, щоб я бачила і розуміла свою аудиторію, з якою я працюю. Коротше, якщо у вас є ідея, якщо у вас є концепт культурних проєктів, і ви хочете його реалізувати, у вас є вже сформована якась історія і пропозиція, і для реалізації ви шукаєте локацію, галерею, простір для реалізації цього проєкту, то можете сміливо направляти пропозиції нам, щоб ця лекція була не тільки теоретична, а і практична. Я буду рада співпраці з талановитими і розумними людьми. А я сподіваюся, що, як я бачу, тут такі і зібрались. Так. Коли взагалі починалась моя кар'єра, коли починався мій шлях, це ще було купу років тому, не було фахової профільної освіти, і все, що я сьогодні буду розповідати, це побудовано на моєму досвіді. Можливо, є якісь інші дієві інструменти для організації процесів культурного менеджменту. Ну, звісно, вони є, але я буду рада поділитися саме тим штукам, які використовую я, які працюють в мене, які були фокапи, і що дійсно приводить до результату, до якого ми прагнемо. Зараз є такий певний стереотип взагалі про діяльність арт-менеджерів, про діяльність продюсерів культурних проєктів, що це щось обов'язково там дуже творче, що це завжди відкриття за відкриттям, вернісажі, спілкування з митцями, розмови про високе. Але за кожним виставковим проєктом, за кожною експозицією стоїть велика кількість годин менеджерської роботи, яка взагалі не пов'язана з творчістю, особливо якщо ми говоримо про організацію культурних проєктів, які реалізуються на грантові кошти, то там навіть і близько немає нічого з творчістю. І якщо ви не системна людина, якщо все ж таки все ваше життя, ваша свідомість пов'язана з енергією творчості, і ви лякаєтеся таблиць Excel, то, напевно, продюсування і менеджмент культури треба передивитися, можливо, якось направити свою енергію, сублімувати її в інше русло. Так, я вам сказала, що ви можете писати запитання, можливо, ще є вже. Ви пишете проєкти, якими у вас. Добре. Так, добре. Ось. Якщо говорити про менеджмент культури, про управління в цілому, для мене це керівництво – це не привілеї, це більш про знання і досвід, яким ти можеш поділитися зі своєю командою. Це певним чином якесь менторство і готовність, бажання, знання, досвід для розвитку культурного проєкту і системного керування їм.
це можливість і готовність аналізувати і бачити проєкт в цілому і аналізувати його, що взагалі відбувається. Це найкраще, як для мене, чим можна було займатися в цьому житті. Сфера сучасного мистецтва, я маю на увазі, тому що в неї нема меж, в неї нема кордонів, і ти можеш співпрацювати з різними напрямками бізнесів і розкривати їх силу через мистецтво, через взаємодію саме з художніми образами, через смисли, які вкладають митці в свої роботи. І зворотня сторона цієї медалі в тому, що є відповідальність. Якщо ми говоримо про менеджмент культури, якщо ми говоримо про організацію будь-якого культурного проєкту, це про вплив на свідомість, це вплив на те, як людина думає, на цінності, на її ход думок, який формувався роками або навіть і десятиліттями. Тому кожен арт-менеджер, кожен продюсер культурного проєкту, кожен взагалі, хто має намір влаштувати якусь там подію, виставу, виставку або там поетичний вечір, ви маєте бути критичними до цього і нести відповідальність за ту інформацію, яку ви транслюєте. Зараз сучасне мистецтво, воно таке противорічиве, і Марсель Дюшан, звісно, відкрив двері для всіх великих концептуалістів і людей з глибокомислящих людей, але також він відкрив двері для сміливих дилетантів. І в сучасному мистецтві дуже багато профанацій, дуже багато проєктів різної якості, і ви як арт-менеджер, ви як митці повинні все ж таки тримати планку, тому що зараз ми платимо дуже високу ціну за нашу свободу, за те, щоб ми продовжували свою діяльність, і ми просто не маємо права програвати на культурному фронті. Тому перед кожним проєктом має відбутися така критична оцінка, перш за все, критична оцінка себе, не варто там прям сильно критично до себе ставитися. Це вже буде якесь, напевно, завдання психотерапевта пропрацювати мої такі штуки. Але все ж таки, ви маєте відповісти на питання. По-перше, для чого ви це робите? Чого ви прагнете? Це ваш час, це, напевно, одна із самих сильних цінностей в нашому житті. І треба розуміти, куди ви його інвестуєте і що саме ви хочете розповісти той аудиторії, на яку ви розраховані. Це актуальність проєкту, наскільки взагалі він співпадає з тими реаліями, в яких ми живемо. Наприклад, наша історія, нам треба було повністю переробити виставковий план, тому що я розуміла, що всі проєкти, які були заплановані на рік вперед, вони зараз не актуальні, вони взагалі піднімають ті теми і проблематику, в якої зараз нема запиту у аудиторії. І якщо наша концепція – це місце з ціллю знизити бар'єр входу в світ сучасного мистецтва. Там, я думаю, що ви всі знаєте, що є купа стереотипів, що мистецтво сучасне – це завжди щось незрозуміле, це завжди дуже концептуальне. І навіть якщо там людина знаходить час для того, щоб піти в галерею, подивитися виставку, вона все одно повертається додому з купою питань, і на другій виставці це все завершується. Тому ми вирішили, по-перше, я і втомилась, напевно, після такого довгого періоду працювання саме з інституціональною сферою, з класичною організацією мистецьких проєктів. Хотілося більш такого свободного, більш колаборації з митцями різних форматів. Ми були тими, хто розповідав про мистецтво, про культуру світову загалом, щоб долучити. Тому що
зачастую люди, які подорожують і в Європі, вони обов'язково ходять в галереї, вони обов'язково відвідують якісь там відомі музеї. Але якщо говорити про Київ, якщо говорити про Україну, то їх культурне часопроводження, воно не настільки співпадає, не настільки, ну, багато людей, хто взагалі не знає, що відбувається в Києві, які відбуваються події. Тому ми говорили про... про що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що раніше в нас був фокус взагалі на світове мистецтво. Тому що це для, ну, там, Леонардо да Вінчі більш зрозумілий і відомий, ніж хтось з українських митців та молодих художників. А зараз нема такої потреби. Мені не хочеться говорити, розповідати про Пікассо, про натюрморти, про сюрреалізм. Мені хочеться розповідати людям про те, що відбувається у нас. Мені цікаво розповідати про наших художників і що саме формує нашу систему українського мистецтва. І мені приємно, що у багатьох наших гостей саме такий запит. Це, коротше, круто. Про цілі це також дуже важлива історія, тому що це певний фільтр всіх ваших ідей. Все, що не прийде вам в голову, генерувати ідеї, і вони всі класні, всі дуже хочеться реалізувати, але треба завжди порівнювати і повертатися до цілі вашого проєкту, що саме, до чого ви прагнете, що саме ви хочете досягти своїм проєктом. Якщо наша історія – це об'єднання і розкриття потенціалу людей завдяки взаємодії з мистецтвом, то всі проекти, всі події, які відбуваються, і ціль там знизити бар'єр входу сучасного мистецтва, то ми повинні бути зрозумілими не тільки профільній аудиторії, не тільки діячам культури. І це впливає і на копірайт, це впливає і на візуальний образ, це впливає на те, що взагалі у нас відбувається внутрі команди, яка комунікація. Третя штука, яка дуже важлива, щоб ви розуміли перед початком кожного проєкту, це про ресурси. Ресурси, я маю на увазі гроші, час, люди і коефіцієнт, кореляція з впливом, з результатом, чи варта ця ідея реалізації, чи варта ця ідея часу і долучання інших людей з їх ресурсами для того, щоб ви просто умовно потішили себе, реалізували цю ідею, але результату і ефекту на якого не отримали. Коротше, це завжди треба зважувати. Так, тут у нас якесь... На лекціях про режисури це знову. З чого починати слід знайомства з колекціонерами? Напевно, з того, щоб взагалі розуміти, хто з колекціонерів, який фокус їх колекції, що робите ви. А ви митець? Чи ви просто хотіли познайомитись з колекціонером? Ну, з чого? Вони всі відвідують виставки, якісь масштабні події, відкриття, вони всі присутні там. Є Фейсбук, є Інстаграм, зараз настільки взагалі скорочена шлях між знайомства до дружби. Можете написати, розповісти про себе. Привіт, я там Настя, займаюся тим та тим, там цікава ваша діяльність. Ось так. З цього, напевно, потрібно почати. Так, чи можна провести музичний івент? Так, можна. Я говорила це з самого початку, що мені б хотілося, щоб ця лекція була не тільки теоретична, а більш практична і корисна для вас. Тому, якщо у вас є ідеї, концепції стосовно організації якихось культурних подій, то так, можете надсилати на електронну адресу опис з всіма вводними і, можливо, будемо співпрацювати. Про ресурси я вам розповіла.
І фінальна історія – це друга частина нашої лекції, де я більше детально буду розповідати про портрет цільової аудиторії, взагалі про людей, для якого ви це робите. Це дуже важлива штука для того, щоб розуміти, чи вірно співпадають цінності вашого проєкту і цінності аудиторії, на яку розрахований цей проєкт. Я вам зараз напишу свій імейл. І буду чекати ваших листів. Так, поїхали далі. Про критичну оцінку запам'ятала, да? Що перед кожною думкою про те, що класна ідея, треба завтра ж її реалізовувати, перевірте, зробити чекап на ці всі штуки, щоб ви точно розуміли, що варто вкладати, інвестувати в цю ідею свій час. Одному дуже важко реалізувати всі там якісь штуки, які прийшли вам в голову. Звісно, результати проєктів, діяльності галереї, арт-центрів – це завжди результати діяльності команди. Але в нашій сфері, я думаю, всі координатори виставок, арт-менеджери знають, що не завжди є багата команда, де є чіткий розподіл обов'язків. Це завжди про багатофункціональність. Я згадую свій досвід ще там на початку свого шляху, коли я працювала в Карась галереї. Я була координатором виставок, то я була і фотографом, я робила експозиції, ми відбирали роботи, ми монтували самостійно, я займалася версткою каталогу А4, кулькова ручка, це відомий проєкт, який там протягом 10 років, мені здається, був один із самих таких ключових Карась галереї. Так, ми проводимо музичні проєкти в стінах галереї також. Ось, і це завдяки цьому мені зараз легко розуміти, як взагалі вибудовані всі процеси, починаючи від написання концепції, починаючи взагалі від самого народження, зародження цієї ідеї до фінального результату вже трансформації з світу ідейного, фантазійного в світ матеріальний, реальний. І це насправді тим, чим я займаюсь, це насправді і є умовно моя експертиза, як саме реалізувати ідеї митців, кураторів в життя. Моя експертиза – це практика, я не теоретик. І є проблема при організації з делегуванням, це те, з чим я працюю. Ця фотографія – це спогад 2018 року, коли ми монтували стенд клубу колекціонерів на Фото Київ. Це ярмарка фотографій, я думаю, що ви в курсі, але ці фотографії, вони з приватних колекцій. Це також, до речі, ну, був один із каналів комунікації, завдяки якому ми взагалі розповідали про діяльність клубу колекціонерів, розповідали про учасників, про їх зібрання, про їх мотиви, тому що вони різні і відповідальна колекція фотографії, фотографії кожного колекціонера відрізнялась. І це я, мені здається, чи розбирала, я вже не пам'ятаю. На фоні, на позаду сидить на стільці Артур, це наш монтажник. Але мені подобається це робити і важко делегувати те, що ти любиш, але це дуже важливо, тому що іноді ти витрачаєш час і міг би цей час інвестувати в більш такі стратегічні рішення, які окрім тебе ніхто не зробить. Монтажник так точно.
А де шукати вакансії на такі арт-роботи, з яких потрібно починати? На Work.ua, на жаль, не попадається. А дивлячись, в якому місці ви живете, в кожному місті пульсує своє культурне життя. Ви для себе відповідаєте, чим саме ви хочете займатися, чи це, ну, в залежності, якою сферою ви хочете долучитися. Обираєте заклад, обираєте арт-інституцію, діяльність, якою вам подобається, команда роботи, яка вам відгукується, і ви хочете бути цією частиною, формуєте своє CV, направляєте листа, кажіть, що я та сама людина, яка хоче співпрацювати, вмію те-те-те-те-те, і навіть якщо команда повністю укомплектована, як керівник, я можу вас впевнити, що повз професіоналів, повз людей з гарячими очами ніхто не пройде. Тому що все, що будується взагалі в бізнесі, в культурній сфері, це завдяки енергії людей, людей, які залучені до організації цього. Ви можете будувати, планувати великі стратегії, плани, цілі, щось собі там вибудовувати, кудись прямувати, але якщо ви не знайдете саме тих людей, які будуть реалізовувати це, які будуть з вами в одної, на одній хвилі, з якими ви будете розуміти один одного і розмовляти без слів, то навряд чи ви досягнете тих результатів, які ви собі там прописували в стратегії. Це дуже важливо. Людині потрібна людина, всі сюди приходять не поїсти, не відвідати, вони приходять тому, що вони відчувають себе частиною чогось більшого. Вони приходять іноді просто, тому що їм класно бути частиною цієї ком'юніті, тому що саме зараз вже формується ця ком'юніті. І так працює будь-де. Я закінчила тут питання. Хвилинка питання. Чи є у вас професійна освіта? Якщо так, то який університет ви закінчили? Коли я обирала університет, то я не обирала професію. Мені здається, що в 17 років, 18 навряд чи можна зрозуміти, ким саме ти хочеш працювати. Але я 100% була впевнена, що моє життя буде пов'язане з мистецтвом, що моє життя буде пов'язане з культурою, і я обирала напрямок, я обирала вектор. Тому це був графічний дизайн. Я закінчила Київський національний університет технології дизайну, і на третьому курсі зрозуміла, чим саме хочу займатися надалі, що хочу створити простір, який би об'єднував галерею і заклад, де можна зустрічатися з друзями, де можна пити вино, обговорюючи культурні проекти, щоб це було місце, яке об'єднує і людей бізнесу, і людей креативного класу, щоб це простір був про комунікацію. І, ну, думаю, клас, прикольна ідея, хочу галерею, вчусь на графічному дизайну, що робити, треба піти працювати в галерею, щоб зрозуміти, як взагалі побудований арт-ринок, хто його ключові гравці, у кого яка зона відповідальності, ось, і все, пішла працювати, я людина-практик. Тому, як я говорила на початку, все, що сьогодні я буду розповідати, ділитися якимись інструментами, це все побудовано на моєму досвіді, на практиці. Ну, якось так. Я народилася в Криму, в Євпаторії. Тут вже яке моє хобі, яку музику слухаю. Так. Повітряна тривога, отже, якщо що, є бажання продюсувати, розвивати, адже він у нас був, якось компенсації немає, і зараз треба якось навати жити, чи ось якісь поради, інструменти в такому напрямку. Ну, це питання дуже об'ємне, тому, напевне, я вже в кінці приділю цьому час і відповім вам, якщо щось там, умови не будуть дозволяти вам дочекатися до кінця лекції, то я знайду вас і відправлю вам особисте повідомлення з відповіддю на ваше питання. Так, це схема
взаємодії з учасниками, організації культурних проєктів ідеальна. На жаль, не завжди так це працює. В мене було декілька проєктів, це були великі. Це що було? Це був виставка в рамках року української культури в Австрії. Ми робили виставку під кураторством Аліси Ложкіна і Кості Акінші в Відні. І продюсер – це та людина, яка працює в зв'язці з куратором. Куратор – це смислова нагрузка, навантаження, це сенси, які вкладають взагалі, це проблематика, з якою працює і яку взагалі піднімає культурний проєкт. Продюсер – це той, хто реалізує всі ці ідеї і знаходить шляхи для того, щоб максимально широко, об'ємно розповісти про ті сенси, смисли, які хоче вкласти куратор. Є власники творів, якщо ми говоримо про організацію культурних проєктів, які пов'язані з презентацією приватних колекцій. І в них також є своя команда, з якими співпрацює продюсер цього культурного проєкту. Є куратор приватної колекції, є менеджер цієї колекції, в залежності від того, наскільки свідомий колекціонер і наскільки в нього є можливість взагалі тримати таку команду експертів-професіоналів, які будуть вести промову архівувати і займатися дослідницькою діяльністю на базі цієї колекції, там вже свій обсяг професіоналів і спеціалістів. Продюсер – це та людина, яка тримає під контролем всі ці напрямки. І якщо говорити про піар, якщо говорити про монтаж виставки, про менеджерів освітньої програми, про якісь події – це різні люди, і потрібно налаштувати процес роботи таким чином, щоб всі залишились задоволені, тому що завжди під час під час організації культурних проєктів виникає купа якихось стресових ситуацій, навіть якщо ти все прорахував, ти прописав таймінг, проєкт, кроки проєкту, ти розумієш зони відповідальності, і ти повністю зробив умовно ТЗ і завдання кожному із підрозділів, але 100% все піде щось не так, і це нормально, це життя, потрібно бути до цього готовим, тому що кожен культурний проєкт, він потребує уваги, він потребує апдейту всіх ваших минулих напрацювань, і ви завжди налаштовуєтесь по-іншому, і це класно, і цю професію обирають ті люди, напевно, яким це не важко, не складно, і з такими класно співпрацювати, навіть якщо щось йде не так, не по плану, не завчасно, то, напевно, рятує почуття гумору, так що на момент формування команди, на співбесіді, звертайте на це увагу, такі люди дуже цінні. Зникло світло. Буде запис лекції, тому ви можете передивитися в час, коли буде така можливість. Такі умови, так, на жаль, зараз це відбувається, але будемо намагатися все ж таки вкладати свої сили і ресурси для того, щоб налагодити всі ці процеси. І вже дуже скоро ми могли зустрічатися з вами без проблем вимкнення світла або інших наслідків війни. Так, про цю історію, про цю схему, що ще потрібно проговорити – про те, що дуже багато підприємців, дуже багато з керівників і взагалі там менторів говорять про важливість команди, що команда – це саме головне, що має бути в проєкті. Насправді так воно і є. Ми після війни повинні були повністю переробити всі процеси, набрати нових учасників, нових людей.
І я розуміла, що якщо минулого року ще були якісь компромісні варіанти, ми відкривалися, була швидка дуже закінчення монтажних там будівельних робіт. Я розуміла, що через два тижні ми вже повинні відкритися з новою виставкою, і треба набрати офіціантів, барменів. Це взагалі інша діяльність, до яку я пірнула, і там просто свої особливості організації ресторанної справи. І мені хотілося, ну і насправді зараз є така ідея фікс, щоб бармени, офіціанти могли підтримати тему розмову, тему сучасного мистецтва, щоб могли розповісти про експозицію, про художника, який у нас представлен, щоб були умовно модераторами, гідами не тільки по меню, але і по актуальній експозиції проєкту. І в мене була така кумедна історія ось минулого року, коли потрібно, ну, був дуже швидкий цей був процес. Я запитувала у кандидатів на посаду адміністраторів, який би музей або арт-інституцію вони порадили іноземцю або там українцю, ну, взагалі гостю, який захоче дізнатися більше про культуру і мистецтво України в Києві. Навіть якщо вони не відвідують галерею, не знають, що відбувається, їм потрібно щось відповісти. Мені було цікаво, як вони зреагують, яка буде відповідь. І насправді, я думала, що сама популярна відповідь це буде там, я не знаю, Пінчук, Арсенал, щось на кшталт такого. Але сама популярна відповідь була це музей Медуз, на секунду, і другий топ музей води. І я провела безліч співбесід, і я розумію, що просто ми маємо величезну аудиторію, з якою повинні працювати, тому що є певна кола діячів культури, всі один одного знають, знайомі, але я живу в Польщі, дуже цікаві заходи присвячені Україні. Так, зараз дуже багато заходів, які проходять по всьому світу, які розповідають про культуру і мистецтво України. І, звісно, це дуже круто і цінно. Коротше, я розуміла, що навіть починаючи з комунікації, там цілі, які ми собі ставили, умовно бути входом в світ сучасного мистецтва, ми його починаємо з команди. Тому що вони ті, хто є провідниками в ті сенси, цінності, які ми намагаємось збудувати, виховати і транслювати через те, що ми робимо. Через те, що ми робимо завдяки культурному проєкту. Це якщо говорити про канали комунікації. Люди також можуть бути каналами комунікаціями тих сенсів, смислів, які ви вкладаєте в свої проєкти. Дуже сильно зависає аудіо. Це у всіх так? Ану, перекличка. Ні. У всіх все добре. Це мене радує. Добре, переходимо далі. Продюсер – це про баланс. Про баланс, напевно, перш за все внутрішній, про свій, тому що співпраця з митцями, співпраця з творчими людьми, вона потребує дуже багато енергії, всі різні, і потрібно настільки бути в ресурсі, щоб в тебе була можливість, якщо що, цієї енергії ділитися, а ділишся ти її постійно, кожен день. І продюсер – це про керування, це про розуміння всіх процесів загалом, це про аналіз, і це про те, щоб бути завжди як вісамі. Ти повинен завжди ловити цю хвилю і розуміти, де
Ти можеш бути з командою кентами, друзями, а де тобі потрібно вибудовувати якісь межі, якісь кордони, щоб все ж таки історія емоційна і раціо вона співпадала. Тому що тільки тоді буде баланс і тільки тоді буде результат ваших дій. Тому що перекос в ту або в іншу історію, він впливає на фінальний результат. Тому це дуже важливо. Це дуже важливо соблюдати баланс між учасниками команди. І коли я говорю про команду, я маю на увазі не тільки тих, хто залучений в сам проєкт, а навіть і партнери, і ті підрядники, з якими ви співпрацюєте. Тому дуже важливо завжди тримати з ними, бути з ними на зв'язку, давати зворотній зв'язок, говорити, що ок, що не ок, тому що іноді здається, що все просто зрозуміло і не потрібно це проговорювати, але це не так. Все, що вам здається не як не коригую, а як це слово? Все, що не співпадає з вашими цінностями, все, що не співпадає з вашим розумінням адекватної стали комунікації, потрібно бути проговорено. І комунікація взагалі це отака штука, тому що гарні стосунки, гарне життя, воно будується саме на гарних відносинах з собою, коли ти ловиш цей баланс внутрішній, з людьми навколо, коли ти в балансі, і ти дозволяєш їм бути такими, якими вони є, і ти можеш управляти талантами, ти маєш, ну не маєш, ти бачиш, хто чого прагне, як керівник, як продюсер, ти допомагаєш цьому розкритися. Це баланс між змістом і часом. Це про критичні ці питання, які я проговорювала раніше, про генерацію ідей і про ресурси, які потрібні для того, щоб реалізувати ці ідеї. Це дуже важливо для того, щоб тримати певний темп і розуміти взагалі таймінг проєкту, розуміти, на яку частину організаційних процесів вам потрібно закласти певний час і бажано вкластися все ж таки в нього. Так. Хвилинка питання. Підкажіть, будь ласка, як формується зарплатня арт-менеджера в проєкті? Орієнтовні ціни за роботу арт-менеджера в проєкті. Це все залежить від кількості обов'язків, це все залежить, чи проєктна ця робота, чи це зарплатна історія. Ви з працедавцем домовляєтеся, є умовне розуміння вас і вашої експертизи, і скільки коштують ваші знання, скільки ви вклали зусиль для того, щоб мати певний набір скілів, які ви можете реалізовувати в проєкті. Як я говорила раніше, зачастую у нас історія про багатофункціональність, коли одна і та сама людина може реалізовувати і закривати різні завдання. Це і координація, це і копірайт, це, можливо, дизайн, це, можливо, фотографія, і ще там вона, не знаю, буде приймати і обробляти запити на співпрацю через робочу пошту. І, звісно, це інша історія. Загалом, якщо говорити про вартість, не вартість, а про як розмір зарплатної плати для арт-менеджерів, це, напевно, десь біля 15 тисяч і вище. Ну, це залежить, звісно, від обов'язків, що саме виконує ця людина, але приблизно, напевно, так, саме в галереях. Яким був перший ваш проєкт? Мій перший був проєкт український пейзаж, напевно, який ми реалізовували разом з Євгеном Карасем в Арсеналі. Да, мені здається, це було якраз той самий момент, коли я вирішила, що мені цікава ця сфера. Це був, умовно, десь третій курс, може другий, я вже, да, десь третій курс, мені здається.
І я хотіла знайти людину, який буде моїм ментором, який веде мене в цей світ, який розкаже, як взагалі будуються всі взаємодії між діячами культури, хто взагалі, хто є, хто за що відповідає. Ось, і Євген в той момент якраз був тою людиною. Це дійсно був дуже такий важливий для мене досвід. Це вже окрема, напевно, лекція про Євгена Карася, про його досягнення і про наш кількість слів про персональне просування. Як то? Ми про просування будемо говорити буквально через декілька слайдів. Маєте терпіння, зараз все буде. Так. Коротше, ось навіть вже наступний слайд – це про аудиторію, це про просування. Тут все зрозуміло, да? Не буду тоді заглиблятися і витрачати час, тому що є ідея, є розуміння, який вплив вона повинна внести на проєкт, є бюджет реалізації цієї ідеї, і ви повинні критично ставитися і розуміти, чи варто її реалізовуватися, взагалі вкладатися в цю справу. Може краще, не знаю, піти в бар або на пробіжку десь побігати, помедитувати. Ось, і тут ми переходимо, напевно, для нас до слайду, який очікували всі з самого початку, особливо митці, тому що це така біль, що робити, як себе просувати, як говорити, як заявити про себе, про колекціонерів. Є купа інструментів, є безліч варіантів, тут все залежить від вашої фантазії, а ви ж люди не дурні, тому все у вас вийде, просто потрібно приділити цьому час і зануритись в це, саме це. Якщо ви не знаєте, хто ваша аудиторія, то і ви митець, то перш за все потрібно написати artist statement. Це, умовно, буде ваш маніфест, в якому ви, перш за все, для себе, для першого глядача, розкажете, для чого ви це робите, які теми ви досліджуєте, що вас турбує, що ви хочете взагалі прокомунікувати, який у вас меседж, для чого ви це робите. Це, напевно, і буде відповідь для вас і для інших, чим відрізняється творча діяльність від мистецтва. Аудиторія і розуміння своєї аудиторії, портрет дуже важливий, тому що ви шукаєте тих, в кого схожі цінності, в кого такий самий запит, як і у вас. Тому ви будете з ними розмовляти на однієї мові, ви розумієте їх цілі, ви розумієте, що саме вони хочуть змінити в своєму житті, і своїм культурним проєктом, своїм продуктом ви закриваєте їх потреби. Чому це 50% до успішної реалізації проєкту? Чому такий фокус уваги на цьому? Тому що розуміння своєї аудиторії, з ким ви будете співпрацювати і на кого взагалі націлен ваш культурний проєкт, надає змогу не тільки зекономити гроші, які будуть впусту витрачені на маркетинг, на просування, і не тільки для того, щоб долучити, щоб вашу виставку або культурний проєкт відвідали хтось, окрім ваших друзів і родичів, а для того, щоб на майбутнє сформувати ці дружні зв'язки. Це можливість якраз таки знайти тих людей, які будуть не тільки вашій аудиторії, не тільки відвідувачами, учасниками вашого проєкту, але і в майбутньому будуть адептами вашої ідеї. Вони будуть допомагати просувати ваш проєкт. В скрутні часи, в складні досвід може не допомогти. А люди, які навколо,
ті відносини, які ви змогли побудувати, якісні відносини з аудиторією, з близькими людьми, якраз таки вони будуть вашим рятувальним кругом для того, щоб все ж таки вийти з стану фрустрації або нерозуміння, як вам розвиватися далі. Я прикольний коментар. Я уявляю портрет своєї цільової аудиторії, але я їх ще не зустрічав. Щось ж робити. Володимир, може, потрібно прогулятись, пошукати їх десь на вулицях, придивитися близько. А зблизька, ну, треба дослідження, треба проводити дослідження. Я думаю, так. Я просто не знаю, який опис саме вашої цільової аудиторії. Скидайте, пропишіть, як ви уявляєте свою аудиторію, і будемо шукати їх разом. Дивіться, у нас вон 223 слухача, ми всі вам допоможемо знайти саме вашу аудиторію, якщо ви пропишете, хто ці люди. Правильне питання, як проводити дослідження. Зараз я поділюсь своїм досвідом. Давайте ще раз закріпімо інформацію, навіщо створювати портрет цільової аудиторії. Для того, щоб ваші цінності, які ви комунікуєте через культурний продукт, співпадали з цією аудиторією, для кого ви це робите. Можливо, їм це взагалі не потрібно. Іноді здається, що, блін, настільки класна ідея, що вона повинна зайти всім, що просто в мене зараз така класна, такий класний живопис. Оце я картину намалював. Зараз зроблю пост в Інстаграмі, і в мене її в перші хвилини куплять. Але ніхто не купує. Чому? Вона ж така класна. Або там ти видав книгу і нема продажів. Або ти зробив виставку і нема відвідувачів. І що робити? Можливо, все ж таки ви зробили невірну стратегію комунікації і взагалі про ваш продукт, про існування вас як митця, ніхто не знає, тому вони і не купують. Тому цінності для того, щоб розуміти, з ким ви будете взагалі працювати, спілкуватися, кому ви будете приділяти свій час. Питання про оригінальність. Якими митцями цікавляться галереї, колекціонери? Це також залишаємо на кінець. Це гарне запитання. Я вам розповім, ким цікавляться галереї, колекціонери. Tone of voice. Це історія вже, знаєте, як цінності, tone of voice, канали комунікації. Про цінності – це про що? Що ви будете робити? Tone of voice – як? Ви будете розповідати про це, чи доречно використовувати якісь там сленгові слова або якісь жарти, якщо ви, ваша цільова аудиторія – це політики або дипломати. Або якщо говорити про авангарден, коли ми відкривались, у нас цільова аудиторія була – це колекціонери. Це ті, хто свідомо ставляться до своїх колекцій. І, наприклад, введені соціальних мереж в Інстаграмі або там ще десь, я не можу написати «Hey guys, what's up, man? Дивись, яка класна у нас виставка, приходь, відкриття в середу у 7-й. Ні, це інша мова, і коли ти розумієш, для кого ти це робиш, тоді ти, звісно, підбираєш слова, як саме ти будеш з ними спілкуватися, щоб вони тебе зрозуміли. І це стосується не тільки епістолярного жанру, це стосується і візуальної комунікації також, який дизайн ти будеш чи який дизайн і візуальна взагалі там, коротше, візуальна комунікація також важлива, тому що ми ж зчитуємо всі ці символи, всі зображення, знаки, які потрапляють нам в житті. І третя фінальна історія – це де ви будете про це говорити. Ви зрозуміли, що ви робите, ви зрозуміли, як ви про це будете комунікувати, і тепер треба зрозуміти, де взагалі про це розповідати. Відповідь на запитання, як знайти і зрозуміти, яка твоя аудиторія. Я
тут перерахувала якісь питання, які допоможуть дуже об'ємно, дуже, ну, коротше, чим більш детальний буде опис вашої аудиторії, тим більше зрозуміло, перш за все, для вас буде, з ким ви працюєте. І ще раз наголошую, повторюю, що не буває такого, що моя цільова аудиторія – це всі. Ні. Так не буває. Тому потрібно все ж таки відповісти на всі ці запитання, щоб зрозуміти і вийти на новий левел, як саме про це говорити. Так, секунду, я підключу свій комп'ютер до зарядки. Так. І переходимо до практичних якихось. Цей опис можна до різної мистецької професії застосувати. Можна. Переходимо до практичної частини, як піарити арт. Взагалі, це дві окремі напевно, лекції про камерні проєкти і про великі проєкти, тому що якщо ми говоримо про якісь виставки в нон-профіт локаціях, або там квартирники, або десь в гаражі, або десь там на вулиці, то, мабуть, достатньо якоїсь публікації в інстаграмі, достатньо попросити своїх друзів, щоб вони зробили сторіс і всіх покликали, приходьте на відкриття цієї виставки або там на кінопоказ, або ще щось. Так не працює у великих проєктах. Тут повинна бути стратегія, тут повинен бути чіткий план, аналіз і розуміння, які інструменти комунікації діють, а які не діють. Тому що є велика відповідальність і, звісно, перш за все, хочеться, щоб все ж таки ви досягли результату і вплинули на аудиторію, з якою ви працюєте. Тому я з вами поділюсь інструментом. Це дуже насправді проста штука, крок за кроком розуміти, як мислять потенційні клієнти, ваша цільова аудиторія, як взагалі будується ця історія розповіді про ваш проєкт. Ви там щось придумали. Там буду, звісно, розповідати про свою практику, там як це було в мене. Ну, не повністю, тому що від ідеї до реалізації Авангарден пройшло 10 років, але скорочу всю цю інформацію перед вже відкриттям саме будівництва. Я розуміла, що про Авангарден потрібно розповідати ще на моменті будівництва. Не тоді, коли ми запланували, вже все підготували, розставили меблі, зробили експозиції, тоді починали нашу комунікацію з аудиторією. Ні, я хотіла розповідати ще на моменті, на самих-самих перших етапах, щоб люди, щоб наша потенційна аудиторія і майбутні відвідувачі, гості, вони були співучасниками створення цього проєкту, щоб вони бачили, як він розвивається, щоб вони бачили, як взагалі відбувається процес будівництва, з якими проблемами ми стикаємось, як ми їх вирішуємо. І, можливо, вже в той час ми знаходили тих друзів, які розуміли наші цінності і хотіли бути причетним. Тож, технічна історія – це реєстрація вашого проєкту в інтернетах, во всіх можливих каналах, ну, не на всіх можливих, а де саме стосується ваша аудиторія, щоб заявити про себе, що так, я існую, якщо в тебе нема сторінки, якщо в тебе нема там сайту. Так, я думаю, що так можна буде окремо отримати презентацію. Це організатори сквот вирішать. Я не маю нічого проти. Будь ласка, можу поділитися. Ось, якщо у вас нема вашої присутності десь в сіті, в інтернеті, то ви просто обираєте шлях нелегкий.
Але, напевно, також може бути така історія, чому ні, якийсь дуже-дуже секретний проєкт на 20 людей, можливо, саме ці 20 людей і є ваша єдина цільова аудиторія. Таке, напевно, також може бути. Коротше, реєстрація в соціальних мережах, створення сайту, можливо, якась розповідь, інтерв'ю у вас як організатора, як ідейника, як там автора проєкту, що ви розповідаєте, про що ви взагалі, навіщо ви це зробили, для кого ви це зробили, навіщо взагалі витрачати умовно на вас час, щоб зацікавити і привернути увагу. Створення власних піар-привидів, тут також вже все залежить від вашої фантазії, що ви собі там вигадаєте, це там буде маніфест якийсь, це буде танець, або це буде якийсь музичний номер, або прес-конференція, звана вечеря, артістолк, це вже все буде залежить від того, що ви робите. Наприклад, наша історія процесу будівництва. Ми робили виставкові проєкти ще на момент демонтажа, ще коли не було, просто були вибиті всі стіни, були якісь там роботи шпакльовочні, умовно, там стіни гіпсокартони, все. Ми робили виставку і інсталяції, і робили виставку в вікнах, затягували це все будівельною плівкою, щоб люди, які проходять повз січових стрільців по вулиці, вони вже звикали до того, що це місце пов'язане з мистецтвом, що в майбутньому тут відкриється галерея. Тому ці вікна, вони також були інструментом комунікації для нас, для того, щоб розповідати, хто ми взагалі. Так. Окей, ви зареєструвались всюди, ви розписали, ви написали, хто ви, що ви робите. І, звісно, потрібно далі заглиблюватись, далі не ускладняти, а більш навпаки розширяти інформацію і про вас. Ви задовольняєте цікавість, люди побачили вашу сторінку або побачили якісь постери на вулицях розклеєні, або хтось їм розповів, а ти чув, а ти знаєш, що такий проєкт, а хто, що такий проєкт, ага, а ну дай я загуглю. І тут вже в залежності від того, чим ви займаєтесь, повинна продовжувати тримати комунікацію, зв'язок зі своєю аудиторією, щоб за рахунок подій, за рахунок різних складових вашого проєкту більш розповідати про те, що взагалі ви робите. І тут, звісно, і активна програма якихось подій, якщо це культурний проєкт довготривалий, і є можливість, і є про що говорити, є про що розповідати. І різні колаборації з іншими митцями, або з бізнесами, або там щось ще, що ви там можете собі придумати. Звісно, нікуди не дітися від лідерів думок, від інфлюенсерів, яких є своя аудиторія, і долучаючи їх до свого проєкту, ну, звісно, якщо його підписники, якщо його аудиторія співпадає з цінностями вашої аудиторії, не потрібно долучати там, не знаю, Ольгу Попову, якщо її підписники не відповідають вашим цілям, ну, цінностям, що саме з ними ви хотіли працювати. Ви заявили про себе, що ви існуєте, ви задовольнили інформаційний попит, що взагалі відбувається у вас в голові, які у вас плани, які ідеї, ви про все це комунікуєте, про майбутні, можливо, якісь події, колаборації, що ви будете робити, більш вже детальний такий опис. І тут історія про натхнення, вам потрібно утримати цю аудиторію, з якою у вас вже є якийсь контакт, щоб людина, ну, наприклад, наш гість або відвідувач, який вперше приходив в Авангарден, щоб з випадкового умовно гостя він став постійним гостем. Що для цього потрібно робити? Як ви потрібно, як треба з ним комунікувати? Звісно, так, тут питання. Є якась різниця та складність пошуку ЦА у крафтовій діяльності? В якій саме крафтовій діяльності, це в
фермерські продукти, чи це щось декупажем собі пов'язано, чи кераміка, що, що мається на увазі, що це, що ви робите, яка у вас крафтова діяльність. TikTok є каналом просування, чи це не відповідає ця арт-проєктів? Ой, TikTok, не знаю, чи може я застара для TikTok, але у нас взимку була якась хвиля тіктокерів, просто тут був якийсь майданчик для фотозйомок. Я зрозуміла, що для дівчат 14, там, 16, 17 років ми стали місцем для фотосесій. І тут просто вже були і якісь привезені собою, привезена собою одежа, вони перевдягались. Я зрозуміла, що цю хвилю треба зупиняти, тому що я рада, що вони хочуть зберегти себе, спогади в цьому місці, що їм імпонує естетика, краса, але ми не місце для, ми не фотоплейс. Це історія про інше, це історія про галерею сучасного мистецтва, тому треба, щоб була певна повага до того, що ми робимо, до тих зусиль, які ми вкладаємо в цього, в це. Тому, напевно, це залежить від також якості аудиторії. Наприклад, зараз мені команда може надсилати якісь відео з Тіктока, і це гарно змонтовані оглядові відео, де вони, це блогери, і це їх діяльність, це їх життя, вони розповідають про те, що вони їдять, де вони знаходяться, яку інформацію вони споживають, і являються нашими каналами комунікації, яких ми не долучали. Ну, коротше, цікаве місце, вони приходять, знімають ролики, і іноді є дійсно класні, класні відео і розповіді, відгуки. Мені це дає можливість зворотнього зв'язку, я бачу, що сподобалось, що не сподобалось, і можливість якісь штуки пофіксити, або навіть зрозуміти, хто наша аудиторія, яку ми надихаємо прийти, зняти відео, змонтувати це відео, і розповісти про нас своїм підписникам, що дивіться, яке класне місце, приходьте. Так, я думаю, що TikTok це також може бути каналом комунікації, який зараз, там, мені здається, по кількості взагалі користувачів, він займає перше місце. Так, це також може бути про арт-проєкт. Все залежить від якості того продукту, відеопродукту, я маю на увазі, який ви там публікуєте. Поверніться, будь ласка, на минулий слайд сюди про інформацію. Як відрізнити мистецтво від немистецтва сьогодні, коли, як ви кажете, зараз багато профанації? Це все ваша насмотреність, це все ваш досвід і теоретичний, інформаційний, емоційний. В якийсь момент ти вже починаєш це відчувати просто на рівні відчуття, на чуйка. Вибудовується чуйка за рахунок такої кількості пропущеної через себе візуальної інформації, що дивлячись на роботу молодого митця, ти вже можеш бачити перспективу або, на жаль, її відсутність. Якось так це працює в цьому світі. Тут, кажу, має бути баланс раціональних і емоціональних факторів. Так, про натхнення, про історію з залученням ви зрозуміли, да, що потрібно розвивати соціальні мережі, розповідати більше про себе, і це робота із медіа, із піарниками, з журналістами, які пишуть про культурні проєкти. Ви можете надсилати анонси, прес-релізи про відкриття, про якісь події, які будуть відбуватися у вас на розгляд, щоб вони поділилися також зі своєю аудиторією. Так.
робота з інфопартнерами, звісно, нікуди без таргетінгу, без просування свого сайту, якщо він у вас є, без реклами в Інстаграмі, також на ту цільову аудиторію, на яку розрахований ваш проєкт. На жаль, механізми соціальних мереж зараз побудовані таким чином, що тільки певний відсоток бачить всі ваші публікації, інші просто не бачать. І вони не приходять не тому, що їм це не цікаво, вони просто не дізнались про це. Просто не було такого пушу, не було такого впливу, який би дійшов до їх інформаційного поля. Зараз взагалі дуже багато різних подій, і це конкуренція, напевно, більше не з іншими культурними проєктами, які відбуваються в місті, а більше про часопроводження, про досуг, про заклади, ресторани, тому що зараз така швидкість життя, що всі роботають, всі такі трудоголіки, і коли в тебе є вільний час, то ти обираєш, тобі піти на виставки, тобі піти на лекцію, або тобі просто піти в бар і випити вина, щоб там зустрітися нарешті зі своїми друзями, які також всі дуже зайняті. Так, є крок, коли ви побудували навколо себе інформаційне поле, ви заявили про те, що ви існуєте, ви наповнили це інформаційне поле знаннями і донесли їх до своєї аудиторії. Є історія з натхненнями, це вже про про вашу фантазію, про генерацію ідей, яким самим чином ви будете надихати аудиторію повертатися до вас знов і знов. І тут історія про вже підштовхуємо до дії, щоб все ж таки вони дійшли до вашої події, щоб все ж таки вони відвідали ваш там поетичний вечір або музичну імпровізацію, або відкриття виставки. І всі ці пункти, вони побудовані на відвертій комунікації з аудиторією, тому що зараз дуже багато реклами, дуже багато тих компаній, бізнесів, брендів, які намагаються тобі щось продати. І в мене, наприклад, вже якийсь блок на цю всю історію. Якщо я бачу дуже класно побудовану рекламу, я навіть інтуїтивно не реагую на неї, тому що я не хочу, щоб мені щось нав'язували. Я хочу робити те, що я хочу, і не бути під впливом маркетингової стратегії і намагатися все ж таки дібратися до внутрішнього я і знайти ті бажання, які власне мої, а не нав'язані кимось іншим. Тому, звісно, щирість – це те, що повинна бути такою тонкою ніткою крізь всю вашу діяльність. Підштовхуємо до дії ця історія, коли вже такі реальні тут я маю на увазі, що тут потрібно розуміти, які ваші переваги. Дійсно, не інфантільна історія, що там мій проєкт там самий класний, повинна просто прийти кількість людей, яка там не вміститься в простір. А розуміти, які ваші раціональні переваги, які ваші емоційні переваги, і комунікувати саме про це. Формування бажання бути причетним до культурної спільноти – це просто така дуже сильна історія. Зараз користувачі, взагалі люди, мені здається, ви також відчуваєте зміну в свідомості, в зміну в відносинах, взагалі в поведінці, вибачте мене за українську, я зараз практикуюсь, але краще погана українська, ніж гарна російська, тож терпіть. Зараз всі хочуть бути причетним до чогось більшого. Історія бізнесів, гроші заради грошей, вона не працює.
нам потрібно знати, яка в них культура, тому що культура притаманна не тільки мистецьким проєктам, вона є у в компаніях великих, будується в компаніях великих також, і від цього залежить, чи буде в них прихильники, чи ні. Вплив на свідомість та вибір часопроводження, так я це проговорила. І, звісно, тут важливо розуміти, яку проблему вирішуєте ви своїм проєктом, щоб бути корисним, щоб це не було тільки для, ну, коротше, просто реалізація ідеї заради того, щоб її реалізувати. У всьому має бути зміст. І фінальна така історія – це про утримання аудиторії, це про постійну комунікацію, це про постійне спілкування, про якісь генерація якихось ідей, проєктів, щоб ви могли взагалі отримати фідбек від своєї аудиторії. Як це на них вплинуло, чи не вплинуло. Ми, наприклад, практикували таку штуку на виставках, що залишали можливість для рефлексії, щоб всі відвідувачі і гості, а якщо в них є бажання і вони хочуть поділитися своїми враженнями, будь-що, будь-яка проява, там текст, відео, вірш, танець, то вони могли це зробити. Як прорефлексувати? Ми намагалися розповісти про виставку і якимись запитаннями натолкнуть відвідувача на мислительний, ми були каталізаторами мислительного процесу, щоб він для себе зрозумів, як це вплинуло на нього, які в нього внутрішні відчуття. І нам надсилали свою реакцію, нам надсилали рефлексію, іноді митці надсилали серію робіт або окремий живопис на їх враження після виставки, яку вони побачили в нас. І, звісно, це також є одним із можливостей надалі підтримувати відносини з аудиторією, з якою ви працюєте. Тому саме цікаве, напевно, в цьому світі люди. І утримати в аудиторію зможете тоді, коли ви якісно реалізували свій продукт, свій проєкт. Це робота з командою, щоб ви не пересварились всі між собою, а все ж таки були задоволені проведеним часом разом. І це була історія про він-він, це про якусь продукцію, яка буде пов'язана з вашою виставкою, з вашою діяльністю, щоб стати частиною життя людини, цільової аудиторії, з якою ви працюєте, що вона щось забирає, футболку, листівку, ну якийсь мерч, який вона купує у вас, і забирає з собою в свою квартиру, забирає з собою в життя, і кожен день вона згадує про вас, тому що ця штука їй, звісно, потрапляється на очі. Звісно, за цей час формується вже постійна аудиторія, яка є не тільки користувачами вашого продукту, а тими, хто допомагає в просуванні. Це як така матриця, сітка. В мене є коло друзів, у кожного друга є своє коло друзів, і вони розповідають, якщо їм класно, якщо їм це все відгукується, то, звісно, вони цією інформацією поділяться. У нас так було з музичною імпровізацією.
ми її, це імпровізація, благодійна подія, імпровізація музикантів і танцівників, танцюристів, де ми збирали кошти для нашого друга Назару, який зараз служить, для його бригади на закупівлю генераторів теплого одягу. І спочатку прийшли наші друзі, яких ми запросили, і прийшли наші гості, які слідкують за подіями «Авангарден», що в нас взагалі відбувається. Я бачу по обличчях, що це наші постійні відвідувачі. Наступного разу десь в два рази більше було людей, і це взагалі нова аудиторія. Я розумію, що вони жодного разу не були у нас в галереї. І третій раз, коли ми прийшли, це знов інша аудиторія. І я розумію, що ми комунікували про цю подію через соціальні мережі, і там купа репостів, купа відміток в сторіс, тому що це настільки було захоплююче, це настільки було потрібно в той момент. Це мистецтво моменту, імпровізація, музиканти, це були класичні інструменти, вони не репетували один з одним, це не було щось, яка запланована історія, і все, що взагалі стосується імпровізації, це мистецтво моменту. Це настільки талановиті люди, це настільки їх мова комунікації зі світом, що ти спостерігаєш за цим, і це настільки тебе наповнює і надає ресурсів, що, звісно, ти хочеш поділитися цією інформацією з кимось своїх близьких і наступного разу запросити його на цю подію. Так. Ну, і так, я це проговорила, що правильне збудовання відносин, це вам допоможе отримати адептів проєкту і друзів, і вірних помічників в його промо. Ось приблизно така історія, якщо говорити про фундаментальні там штуки, то це працює так. Переходимо до блоку питань і відповідей. Зараз я перегляну ті питання, на які я не відповіла протягом лекції. Якщо у вас виникли ще питання, пишіть. Я думаю, що хвилин 15 ми можемо цьому приділити. Це ми скільки, півтори години якраз. Так, як шукати меценатів для просування мистецтва? Якого мистецтва? Що саме ви робите? Треба шукати тих меценатів, хто підтримує ваш напрямок діяльності. Наприклад, якщо ви робите культурний проєкт в Києві і звертаєтесь до Вадима Мараховського, який підтримує одеські проєкти, то навряд чи він погодиться співпрацювати з вами, тому що його фокус уваги – підтримка саме одеських митців. Це один із засновників музею сучасного мистецтва Одеси. Так. Так, буде запис. Комерціалізація мистецтва за чи проти? Таке питання, що саме ви маєте на увазі? Комерціалізація мистецтва. Чи потрібно мистецтво продавати? Так, потрібно, бо художня праця – це художня праця, це їх життя, це їх вибір тої діяльності, якою вони присвячують час, і вони повинні продавати свої твори мистецтва, щоб продовжувати робити те, що вони хочуть робити в своєму житті. Ми, як комерційна галерея, ми отримуємо відсоток від продажу робіт за те, що займаємось просуванням митця, за те, що є їх продюсерами, за те, що ми є їх агентами. Ми займаємось і піар-супроводом, ми займаємося продакшеном, ми займаємось кураторською діяльністю, якщо це якась довготривала історія співпраці з художником, де є вже вплив на сенси, які він вкладає в свої роботи. Тому є різне мистецтво. Мені просто притаманна, да, чи це вірне слово, мені близька історія того, що цінність
І ціна – це різні штуки. І говорити про вартість роботи, про її вплив, про її культурну цінність, спираючись на її вартість, ну, це нелепо. Це неправильно. Ми зняли повнометражний ігровий історичний кінофільм. Я, на жаль, не маю експертизи в просуванні кінофільмів, але мені здається, там працює така сама схема, яку я розповіла там раніше про стратегію комунікації. Просто ви повинні зрозуміти, які канали комунікації працюють саме у вас. Хто з медіа пише про кіно, хто з режисерів є впливовим, є тим, за ким іде аудиторія, прислухається до його позиції, до його думки. Можливо, треба з ними також попрацювати, показати цей фільм, і щоб вони дали свою рецензію, поділилися цією рецензією. І це також буде одним із каналів можливих просування. Так, покажіть, будь ласка, чи є якісь речі, які ви завжди тримаєте в голові після стільких років досвіду, те, що було неочевидним перші роки цієї зайнятості. Показати ці речі, які я тримаю в голові. Зараз зачекайте, буде шоу Копперфільда. Що саме, що я не зрозуміла питання, як що я маю показати в голові після стільки років досвіду. Я тримаю в голові те, що я хочу насолоджуватись життям в світі стільки можливих варіантів взагалі дослідження себе, людей, світу. І мистецтво – це безкінечний процес дослідження, безкінечний, безкінечно цікавий. Так. Чи можна створити класний арт-проєкт, щоб про нього дізналась достатня кількість людей з мінімальним бюджетом? Можна, ми це робимо, просто всі арт-менеджери, всі діячі культури протягом всього свого існування все роблять з мінімальним бюджетом. Це наш біль. Можна, все можна. Тим паче зараз дуже багато людей, дуже багато компаній, які підтримують саме культурні проекти, наприклад, комерційний, наприклад, бізнес, який пов'язаний, не знаю, з продажем шин для машин, не може звернутися до медіа, там, з Віледжа і надіслати йому анонси, сказати, що в нас буде там презентація нової якоїсь резини, напишіть про нас. Вони не напишуть, ну, я маю на увазі просто на партнерських якихось засадах, вони не напишуть, тому що це комерційна історія. А якщо говорити про культуру, якщо говорити про вплив на свідомість, на розвиток критичного мислення і взагалі роботи з суспільством, то медіа свідомі редактори, які підтримують ці проекти, у багатьох з них, навіть не в профільних медіа про культуру, є категорія, де вони розповідають про те, що відбувається в арт-середовищі, звісно, вони підтримують, якщо ваш проект вартий уваги. З якої посади в галереї ви починали? Я взагалі починала з волонтера. Я волонтерила в Арсеналі, на виставках була медіатором, а потім вже перша моя така робота з зарплатою, то це була посада координаторка виставок. Тут багато художників, що порадити саме їм? Якщо говорити про просування, то перш за все у кожного художника, у кожного митця повинна бути грамотно складений CV. Це перелік виставок, в яких ви приймали участь. Це ваша історія, ваша коротка біографія, ваш артист стейтмент, що взагалі ви робите, про що ви говорите і які теми ви піднімаєте, з якими смислами і проблемами ви працюєте, взагалі яка ваша мета як митця.
І, будь ласка, не потрібно там в CV якось реалізовувати свої дизайнерські навички, тому що дуже часто якісь CV просто шалені шрифтові композиції. Не потрібно, це просто інформаційна якась штука, яка тобі просто необхідна, щоб зрозуміти і сопоставити рівень художніх робіт з тим досвідом, який описан в CV. Також важливо для розуміння, кого ви обрали для співпраці, кого з галеристів, які локації, які арт-інституції обрали вас як митця для співпраці. Тому зараз, тим паче, з таким розвитком шаленим медіа, впливу соціальних мереж, ми завжди шукаємо митців, художників, і ти можеш їх знайти просто по якомусь репосту свого знайомого в сторіс. Дуже дякую, ти класно розповідаєш, тебе хочеться слухати і слухати. Приїжджайте до мене в Авангарден, якщо є сили і бажання, я зараз тут. Дякую вам дуже, це приємно. Акварельні картини можуть бути на рівні олійних, хто їх в Україні просуває? Ви маєте на увазі на рівні по вартості? Тут вже тема, напевно, починається ціноутворення, як взагалі формується ціна на твори мистецтва. І, напевно, може бути, якщо ми порівнюємо якусь роботу студентську і роботу вже митця, який розуміє, що він робить, і в нього є вже якась історія. Ну, може, але... хто їх в Україні просуває. Ну, я насправді не знаю галеристів, які саме сфокусовані на акварелі, і вони просувають саме акварельні картини. Це графіка, тому це потрапляє під інтерес кожного галериста, якщо це дійсно класна графіка, якщо це дійсно класні роботи. Треба побачити, про що йде мова. Ось, тому дивіться, яким чином ви можете співпрацювати з галеристами. Те, що я розповіла, у вас повинно бути CV, artist statement і ваше портфоліо. Портфоліо, якщо ви хочете його, якщо ви пропонуєте ваш проєкт для виставкового проєкту або для продажу, це також різні трохи оформлення, то... якщо це знайомство, давайте так, ви хочете, щоб галерист про вас дізнався. Не треба відправляти лінки в приватних повідомленнях, в месенджерах або в соціальних мережах. Ось моя сторінка, подивіться, які в мене класні роботи, я художник, хочу у вас виставлятися. Ні, така кількість повідомлень, така взагалі навантаженість, що ти не можеш приділяти цьому увагу. Є певний умовно регламент і є елементарна робоча пошта, на яку митець відправляє CV, artist statement і портфоліо своїх робіт до 10 тих творів, в яких ви впевнені, які характеризують вас. І по цьому портфоліо галерист вже робить висновок, чи підходить це під формат його діяльності, чи цікава йому співпраця і знайомство з цим художником. Все. Якщо цей умовно рівень пройде, то наступний там ви запрошуєте в майстерню і можете показати роботи там, наприклад, свої ранні, і поділитися своєю історією, розповісти там, з яких тем ви починали і над чим ви працюєте зараз, і які у вас там плани на якісь наступні проекти. Де шукати меценатів? Про яку суму говоримо? Що потрібно проінвестувати?
тому що меценати іноді можуть бути зовсім поруч. Це може бути хтось з ваших друзів, які підтримують вас і можуть виступити в якості мецената. Мені раніше здавалося, що це щось таке обов'язково пов'язано з великими грошима, обов'язково пов'язано з великим капіталом, але так само, як і з колекціонуванням, не потрібно мати всі гроші світу, щоб почати колекціонувати. Не потрібно бути мультимільйонером, щоб інвестувати і підтримувати мистецькі проєкти. Якщо проєкт вартий уваги, то 100% знайдеться той, хто захоче його підтримати і реалізувати. Що краще робити з роботами, які ми друкуємо за кордоном після виставки? Продавати краще їх, якщо ви не плануєте робити мобільну виставку і там, ну, хоча ви можете надрукувати ці роботи в іншому місці. Краще продавати. В умовах війни просування культурних проєктів завжди має моральний критерій. Так, звісно. Як знайти золоту середину, аби не викликати негативного впливу? Щоб відповісти коректно на це питання, потрібно розуміти, про який культурний проєкт саме йде мова, щоб, відштовхуючись від цього, зрозуміти, яку саме комунікаційну стратегію обрати. Яка може бути там можливість кризової комунікації, що саме там у вас, яка специфіка? Що входить в бюджетування проєкту, які головні моменти закладаються на стадії планування проєкту? Ох, це насправді ми викреслили з переліку тем, які будемо піднімати на вебінарі, тому що це дуже об'ємна штука. Можливо, нам варто подумати і зробити окремий вебінар на цю тему. На жаль, зараз так швидко не зможу відповісти, але, ну, продакшн, маркетинг і, наприклад, там ще відсоток на якісь непередбачувані витрати. Як залучати фінансування для некомерційних мистецьких арт-просторів? Що цікавить партнерів, яку вигоду для себе вони можуть у цьому бачити, з чого варто почати цей процес? Займаюся студентською галереєю та простором для івентів. З цільової аудиторії. Їх може зацікавити ваша цільова аудиторія, завдяки якою вони можуть говорити про свій продукт, про свій бізнес, про те, чим вони займаються, без агресивної реклами. І для них це можливість будування репутації компанії, бізнесу, яка підтримує розвиток культурних проєктів. Ось тому потрібно визначити свою цільову аудиторію, зрозуміти, з ким з бізнесів вона співпадає, і звернутися саме до тих компаній. Як почати роботу в галереї, якщо немає досвіду, зокрема кураторську? Як себе продати роботодавцю? Ну, а якщо немає досвіду, то а хочете працювати куратором, то потрібно все ж таки критично ставитися до своїх цілей і почати, напевно, з теоретичних якихось штук напрацювання своєї бази знань. Є конкурс для арт-критиків, який проводить фонд Стедлі Арт Фундейшн, це фонд Стели Біньямінової, це колекціонерка. Ось, і можете прийняти участь в цьому конкурсі, в цьому проєкті. І там можуть вас помітити і надалі запрошувати вас до співпраці. Якщо ви хочете працювати куратором, то потрібно придумати якусь концепцію, кураторську концепцію виставки, під цю кураторську концепцію знайти митців, які працюють саме з темами і проблематикою, якою ви піднімаєте. Ось, і далі по пунктам будуєте, поміщаєте себе в інформаційний простір, задовольняєте інформаційний інтерес,
потім надихаєте людей, ну і так по далі по системі. Так. Чи реально організувати студентський культурний проєкт в умовах війни, якщо команда працюватиме дистанційно? Все в цьому світі реально. Якщо команда класна, то їм нічого не завадить навіть дистанційна робота. Мені здається, зараз епоха, час медіа, тож взагалі є купа інструментів для організації роботи учасників команди, які знаходяться не в одному офісі. Так. Чи потрібен Інстаграм для виставки, яка триватиме місяці два, чи достатньо сайти і просування через знайомих постери? Ну, Інстаграм – це така штука, мені здається, що так потрібно. З нею можна працювати, можна якісь придумувати різні візуальні формати оформлення стрічки. Це також можливість. Це ще один додатковий канал комунікації, який дозволив вам знайти або колекціонерів, якщо це комерційна виставка, і ви все ж таки хочете продати ці роботи. Або так легше ділитися цією інформацією. Ти відкриваєш Інстаграм, ти бачиш, о, буде виставка, класна виставка, хочу розповісти і запросити друзів. Публікуєш у себе в сторіс, і ось у вас вже є декілька відвідувачів. Так, якщо це недовготривалий проєкт, я галерея, а короткотривалий показ фільму, наприклад, які поради можете дати для просування івенту? Тут також працюють всі ці інструменти. У вас показ фільму, ви робите анонс, ви робите афіши, ви робите прес-реліз, надсилаєте його редакторам медіа, які пишуть про кінопокази. Ви запрошуєте тих, хто цікавиться кіном, ви запрошуєте тих інфлюенсерів, у яких є та аудиторія, яка цікава вам. Ну і надалі все, що яка тема вашого кіно, що там за сюжет, зустрічі з акторами, якась, не знаю, бранч разом з акторами, де вони зможуть розповісти про якісь внутрішні штуки, які відбувались протягом зйомок. Ну, всім цікава, напевно, бекстейджна історія, якась внутрішня система. Тому, якщо є можливість зібрати їх всі разом і поділитися цим сокровенним, то робіть це, розповідайте те, що може бути цікаво вашій аудиторії. Де шукати фінансування на великий проєкт, де є архітектура, музика, кіно одночасно, якщо це не державні фонди? Грантова історія, зараз дуже багато різних програм, грантових підтримки українських мистецьких проєктів, тому це один із варіантів, мені здається, зараз найефективніший. Так. Чи консультуєте ви митців, чи можна до вас звернутися за персональною консультацією? Так, можна звернутися до мене за персональною консультацією. Які додатки ви використовуєте для постановки цілі, відслідкування динаміки процесу? Ми працюємо з Notion вже довгий час. Це програма організації робочих процесів. Там є купа безліч інструментів, і таски, і графіки, і таблиці, будь-що. Де шукати кураторів і продюсерів для проєкту? Де шукати продюсера арт-проєкту? У нас не так багато класних кураторів, насправді. Тому, якщо ви в темі, ви розумієте, хто з кураторів займався той чи іної виставкою, культурним проєктом. Якщо вам подобається результат його роботи, то звертайтеся саме до нього. То як саме правильно підходити до представників бізнесів з фінансування? Просто в лоб, спамом по базі, або є більш розумна стратегія? Що ви маєте на увазі спамом по базі?
Ні, спам, напевно, не працює. Потрібно розуміти, з ким ви хочете співпрацювати, тому що якщо вам від них потрібні тільки гроші, то, напевно, це невдалий старт, тому що це має бути він-він. Це має бути класна взаємодія, це має бути приємна співпраця, щоб люди, які вирішили інвестувати в ваш культурний проєкт, відчували цей зв'язок. Ну, що вам від них потрібно були. Мені, до речі, ось це дуже прикольна штука, я згадала, як один з колекціонерів мені, як жалувався, розповідав про певну невдячність серед митців і культурних діячів, що він деякий час дуже багато інвестував в розвиток культури, підтримував галереї і великі виставкові проєкти і вже відомі інституції. В якийсь момент він зник взагалі з радарів, не було ніде логотип, його логотипу фонду в переліку партнерів. І ми з ним познайомилися на аукціоні, і він, ну, після вже там, коротше, він мені розповідав про те, що його сприймають як мішок з деньгами. І йому це не прикольно, йому це неприємно. Тому, якщо вам потрібні тільки гроші, то, напевно, мало хто захоче підтримати саме вашу історію. А що писати в CV, якщо ти діджитал-митець і виставок ще не було? Ну, все, тоді ви на старті своєї кар'єри, у вас має бути портфоліо, у вас має бути артіст-стейтмент, і відсилаєте тільки це, і в листі пишете, що поки що виставкової діяльності не було, але ось те, з чим я працюю. Наскільки для галереї колекціонерів важлива класична художня освіта митця? Зараз не можу сказати, що це прям дуже важливо. Навпаки, іноді працюєш з художниками, в яких нема профільної освіти, і вони цікаві саме тим, що в них нема шаблонного мислення, що в них взагалі інше якесь сплітіння досвіду з минулих якихось сфер його діяльності. Не буває 100% співпадіння цінності у митця з його аудиторією. Є ж якась незручна, небажана тема і сенси, про які сучасному митцю не варто говорити. Я рахую, що сучасному митцю потрібно говорити про все, про що він хоче говорити. Є історія з комерцією. Умовно, ви можете там працювати, і ваші роботи, вони не дуже комерційні, але є сильна смислова нагрузка. То тут це вічне питання, насправді. Ви не повинні йти на поводу трендів, бажань колекціонерів, а навпаки повинні будувати свою крепость, скелю, яка буде цікава, і щоб колекціонери йшли за вами. Не ви за ними, а вони за вами. Це вже про внутрішню силу, про енергію, яку ви вкладаєте в свою роботу. Порадьте, будь ласка, медіа, які пишуть про мистецтво в Україні. Це медіа UART, Support UART. Ось вони пишуть про це. Коридор пише про культуру. Ну, інші, насправді, там, Бюро 24/7, The Village, L'Officiel, Vogue, в них є редактори культури, тому їм також можна відправляти свої проєкти і прес-релізи, тому що, напевно, профільні медіа про культуру читають діячі культури. Але якщо ви хочете знайти і розширити свою аудиторію, то потрібно виходити на інше інформаційне, напевно, поле. Так. В якому форматі краще робити CV? Та CV просто вордовський файл, а портфоліо PDF, будь-де ви його зверстаєте. Так, друзі, ну ми, напевно, будемо вже закінчувати. Тут дуже багато запитань.
А може зробити чат в Телеграм? Ще одна сфера. Як шукати концерт? Так. Чи можна продавати сценарії проєктів та якихось заходів? Наприклад, День міста. Продавати кому? Державі? День міста? Чи кому? Напевно, да, я думаю, сценарій можна продавати, треба тільки визначитись, кому ви будете це продавати. А, так. Можна вам в галерею принести свої роботи, бо останнім часом працюють. Так, можна принести роботи. Але краще спочатку відправте CV, портфоліо, щоб ми зрозуміли, що ми гарно проведемо час разом, ми не будемо витрачати його один для одного. Так, друзі, ну що, робимо чат в Телеграм? Я буду продовжувати відповідати на всі ваші питання, тому що питання так... Питання про оригінальність, якими митцями цікавляться галереї, колекціонери. Різні колекціонери, різні галереї, хтось фокусується на фотографії, вони, звісно, слідкують за фотографами, хтось на нових медіа. Наприклад, в мене є знайомий колекціонер, який купує і колекціонує саме твори сучасного мистецтва нових медіа, і відеороботи, діджитал арт, якісь там інсталяції. Йому не цікава класична, йому не цікавий класичний живопис, йому не цікава графіка, йому цікаво щось те, що є актуальним для сьогодення, що є якась розмова, діалог з його. З нашими, точніше, современниками, як з сучасниками, современниками, в общем. І його, я була в нього вдома і бачила цю колекцію, вона просто схована по коробкам, і іноді він віддає їх на участь в різні виставкові проекти, щоб колекція жила, важливо, щоб твори, які ти купуєш, вони мали життя, щоб вони приймали участь в різних експозиціях, щоб там дослідницькі писали студенти, це також впливає на вартість роботи, тому якщо ви продаєте, то зберігайте також контакт з колекціонером, щоб якщо вас запросять до участі виставки, то ви могли звернутися до цього колекціонера і, наприклад, попросити цю роботу на певний час проведення цієї експозиції. Так, дякую, було соковито і смачно. І я вам дякую. Про телеграм-канал шикарна ідея. Ну, до речі, в нас є телеграм-канал. Ми його вели до війни. Тому можна його продовжити. Як заробляє галерея, як формуються ціни на картини? Це, друзі, це вже просто у нас розклад на півроку вперед з запитами і темами, які можна обговорювати. Так, добре. Notion топчик, дякуємо вам. Дійсно, час був... Приминув непомітно. Дякую за лекцію. Дякую. І я вам дякую. Так, все робимо правильно. Дякую. Так. Марина Воронька. Та, це що? Не сподобалось вам? Так. Чим відрізняється координатор та продюсер виставкових проєктів? Кількістю завдань і об'ємом відповідальності, бо продюсер – це сама найвідповідальна людина взагалі за результати проєкту. У координатора є відповідальність за свою частину, яку він виконує, що саме він координує. За це він і відповідає. А продюсер – це вже за загальний результат проєкту. Дякую. Так, чи завжди куратор погоджується? Ні, не завжди. Ви ж не завжди погоджуєтесь на зустріч з кимось або з тим, хто запрошує вас на побачення. Так само і з кураторами. Дякую. Каріна, можна посилання на ваші соцмережі, сторінки в соціальних мережах?
Так, звісно, звісно, можна. Дякую за змістовну лекцію. Дякую, було дуже цікаво. Друзі, дуже вам вдячна за всі ці відгуки. Чи буде запис? Буде запис. Так, буде запис, чатик. Давайте я одразу тоді зайду. Приєднаюся. Так, hello. Join. Join. Так, дякую, дякую. Ну, коротше, всі ми просто утопаємо вдячності до один одного. Дякую сердечно, додавайтесь, приходьте в чат. Все, все, друзі. Тоді на цьому ми закінчуємо. Я бажаю вам класного вечора, спокійного вечора. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Відвідуйте виставки, підтримуйте культурні проекти. І до зустрічі. Була рада провести цей час з вами. Все, бувайте.